Ви дивитеся випуск новин. Продовжуємо. Інтерв'ю Петрова та Боширова, підозрюваних в отруєнні Скрипалів, стало для них покаранням за зрив спецоперації. Про це з посиланням на джерела в британському уряді пише видання «Телеграф». Мовляв, росіяни лишили по собі багато слідів. Кілька разів потрапили у поле зору камер спостереження, пересувалися громадським транспортом, не знищили флакон з-під парфумів, у якому зберігали нервово-паралітичну речовину «Новичок». Окрім того, в документах обох були позначки «Відомостей не надавати», а номер старого паспорта Петрова взагалі виявився фальшивим.